Ну что, я присоединяюсь к Светлане Дмитриевне. Очень рада всех вас видеть. Витаю всех наступающих женщин свято. Дай Бог, чтобы не остались, потому что свято дуже гарно и дуже показательно. Всем жінкам бажаю щастя, здоров'я. Чоловіки любили, чоловіка теж саме, жінок любили. І бажаю, щоб ви отримали задоволення від нашого свята. Прошу, як завжди, допомагай, хлопець, не лінуватися. І включіть телефон. Діткам не бігать, будь ласка. Якщо не дай Бог, що сталося, вони знають, вони підійдуть, вони скажуть. Хорошо? Ну все тоді. Ручками не махати, вони ще маленькі, я ніколи на вас пройдете. Є лінувачка і сьогодні. Yeah.
поле. Тельки все вернися на місця. Чарує всіх своєю красою, під темним сонечком її все оживає на землі. Тож будемо весну вітати і до зустрінуть відчувати. А зовуть мене Весна. Коли до вас я, дітки, поспішала, я чула, як пісенька красива лунала. А танцювати ви любите? Так! Ми з Весною заведемо хоровод. Давайте? Давайте, беріть зразу за ручки. Я ось.
Ой, свої змакни і казочку чарівну нам розкажи, як тваринки поживають, свято мами зустрічають. Гілочко із своєю я змахну, і казочку свою я розпочну. Жив був у лісі веселий їжачок, і мав він на спинці багато колючих гілочок. Вирішив напередодні свята їжачок маму свою привітати. Покажи, що ти гарний. Я гарний. Я не знаю.